Не дивлячись на війну, соціально відповідальний бізнес всіляко підтримує економіку країни. В Одесі відкрився салон краси «Люсі». Власник закладу каже, ідею виношував давно і бізнес-план був зовсім іншим. Але зараз готовий працювати і в мінус, проте податками підтримувати українську економіку. Адже економічний базис – це основа для нашої перемоги над ворогом. Такое тяжелое для нашей страны время, когда идет война. Вот. Многие салоны, многие бизнесы закрылись, поэтому моей идеей было создать салон, в котором я смогу собрать профессионалов, которые в связи с войной потеряли работу, вот. Чтобы развивать нашу экономику, чтобы создавать новые рабочие места, чтобы все эти люди смогли работать, кормить свои семьи в то время, когда другие бизнесы закрываются. Салон «Люсі» в ці важкі часи бере на себе і відверто соціальне навантаження. Для представників Збройних сил України майстри працюють безкоштовно. Окрім іншого, Олексій зібрав справжню команду професіоналів, які після 24 лютого залишилися без роботи, а відповідно були поставлені у скрутне матеріальне становище. 24-го, коли почалась війна, Old Fashion перестав працювати. Немного позже нам сказали о том, что он закрывается, больше работать не будет. А о «Люсі» я узнала от партнеров, с которыми работала «Волт». Я очень рада, что я попала в такую команду и в такой салон. С командой знакомы, и я уверена, что в цей нелегкий час мы, так скажем, стоим в тилу нашої батьківщини, що у нас буде успіх. Зараз, до речі, дуже мало салонів працює, багато салонів закрилося. Через те, я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Всього в команді наразі працює 12 людей. Серед них і переселенці. Андрій – тату-майстер, справжній професіонал своєї справи. Він разом з дружиною та трьома дітьми переїхав з окупованого Херсону. Пришлось эвакуироваться таким образом, бросив весь бизнес в Херсоне, который я уже там 20 лет занимался татуировкой. Пытаюсь влиться в коллектив, поскольку достаточно доброзичливі всі люди, і ми дуже добре знаходимо спільний язик. Окрім соціального навантаження, салон «Люсі» пропонує своїм відвідувачам найширший спектр послуг – від естетики до косметології, від укладок, зачісок та оформлення чоловічих борід до омолодження шкіри та навіть лікування нігтьових патологій. Наші спеціалісти з багатолітнім досвідом вміють ставити коригуючі системи, системи для лечения там, грибковых заболеваний и так далее. І це все на провідному сучасному обладнанні та препаратах. Коли ти вкладаєш всю любов та душу у власну справу, успіх обов'язково прийде. А про те, що «Люсі» для Олексія не просто комерційний проєкт, а щось більше, важливіше, каже, зокрема, той факт, що названий він на честь чарівної маленької донечки власника салону, яка теж склала компанію шановним гостям під час урочистого відкриття.